Центр надання адміністративних послуг у Хмельницькому. Звичайний робочий день. Перша година пополудні. Довжелезні черги, втомлені і незадоволені громадяни. Це 5 хвилин діло, а стоїмо вже 2 години. Фотографію клеїти. А скільки вже стоїте? 40 хвилин, може годину. А яка послуга? Хочу дитину в дитячий садочок записати. Сьогодні ЦНАП надає майже 700 адміністративних послуг та більше сотні послуг з оформлення дозвільної документації. Втім, кількість не означає якість. Це визнають і самі працівники установи. Серед причин називають і те, що після звільнення попереднього керівника нового досі не призначили. Одні адміністратори, в нас немає керівника на сьогоднішній момент. І всі свої поточні питання із людьми, із керівництвом міської ради ми вирішуємо самотужки. І ми очікуємо, що таки міська рада призначить нам нового керівника, який буде впроваджувати ті ідеї і той досвід, який вже в нас є. Те, що мало би бути просто і швидко, робиться повільно і у декілька етапів. Спочатку громадяни приходять і чекають своєї черги, щоб просто отримати консультацію. Потім приносять документи і стоять у черзі, щоб їх здати. Втретє ж відвідують ЦНАП і знов чекають у черзі, аби забрати довідки. Я вже чекаю 2 години, щоб клеїти фотографію в паспорт. Я вже 1,5 години сиджу, щоб здати документи. А які саме? На реєстрацію земельної ділянки. У ЦНАПі пояснюють, місцева влада, під протекцією якої і працює центр, повинна більше уваги приділяти консультативній роботі, а також подбати про зрозумілий інтерфейс сайту установи. І не лише про це. Створити при нас якусь кур'єрську службу, яка би не відривала адміністратора від роботи, а був би кур'єр, який би документи, які ми опрацьовуємо, які ми приймаємо від людей, передавали в управління міської ради, обласної ради протягом доби і забирали їх назад, щоб ми могли вчасно віддати їх людям. А ще з'ясували, роботу ЦНАПу гальмують і паспортисти ЖЕКів, які нехтують своїми обов'язками. Вони людям відмовляються надати консультацію, з чим потрібно людині підійти до нас, відмовляються людям віддавати форми, відмовляються набирати талони, бланки заяв. Тобто я виконую обов'язок не лише адміністратора центру, але ще за паспортиста. У ЦНАПі сподіваються, місцева влада нарешті зверне увагу на проблему, щоб заявлена прозорість та швидкість була не лише на папері. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.